Оце в нас ночовки. Туди ми по колісньому стиралі. Оце в нас прачка. В ночовки наливають воду. А далі у воді замочують одяг чи рушники, беруть прачку і починають прати, розповідає пані Любов. Господарське мило в руки і процес пішов. А коли мила не було, то ще наші прабабусі замочували у золі, по-нашому попіл. Попіл брали з грубки, просіювали і його також у воду ложили полотно. Рушники на рушники сипали попіл, тоді знову рушники чи який одяг на його попіл. І тоді ставили, щоб воно трошки відстоялося. Прали переважно біля річки або ж на подвір'ї. Полотно замочували у холодній воді, розповідає пані Любов. Якщо гарячою водою залиш, то воно так якби збивалося до кучі. Ну, тверде таке ставало. А в холодній воді розм'якшувало, попіл його розм'якшував. І вони так стирали. Постирані рушники чи одежу на річку, і там його вибивали. Добре виполоскували, бо якщо добре його не виполоскати, то воно полотно, ну, робиться таке шкурузле. Прати, полоскати та прасувати доводилося саме жінкам, хоча ця робота була важка та забирала багато сил. Що стосується прасування, то тут помічниками були рубель та качалка, розповідає господиня Валентина. Постирали покривало, гарненько його зложили, щоб воно було ровненьке, щоб ніде складок не було на йому. Складаємо ровненько, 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 загортаємо. Скачуємо, вправляємо всі зморшки, щоб не було б на йому. Тако. А то є тако качають. І скільки часу потрібно було качати, щоб воно було все рівненьке? Ну то залежить від одежі, яка одежа. Так як полотняне, так його качали, то воно довго. Анастасія Кучеренко, Олександр Бойко. Новини Рівного.